Чуть менее года мы вышли на европейский рынок, начали плодотворно работать, поставлять нашу продукцию на экспорт. Ну и тут, можно сказать, начался бизнес по-украински. 26 січня цього року на митний пост Ягодин прибуло 5 вантажівок з вантажем, належним до ТОВ «Медпромсервіс». Митники перевірили вантаж, встановили відповідність задекларованим даним, але відмовив в митному оформленні, посилаючись на статтю 558 Митного кодексу України. Внутрішня безпечність налогової міліції прислала орієнтировку на таможню 26 января з требуванням задержувати всі наші грузи. Було порушено кримінальне провадження податківцями за статтею 366 частиною першою. Факт той, що після порушення кримінального провадження податківці звернулися з клопотанням щодо накладення арешту на тимчасове вилучене майно, саме на 5 вантажівок з вантажем. Якобы обвиняє нас, що ми вивозимо не ту продукцію, яку декларуємо. Цель которой, как мы узнали позже, одна – принудить нас давать взятки за сложившуюся ситуацию и регулярно давать взятки за проход каждой машины. Первая неделя прошла, звонит мне там какой-то мальчик, я не буду пока говорить его имя, потому что данные мы все передали в Генеральную прокуратуру, и они уже начали расследование по данному факту. Встречается со мной в Киеве и начинает рассказывать мне историю, что Феликс Аркадьевич, вас же там машину задержали. Я говорю, ну да. Ну, вы же понимаете, проверка может быть очень долго. Я говорю, ну, вы знаете, мы сталкивались с подобными проверками, это неделя, две максимум времени. Я говорю, да нет, вы не поняли меня. Говорит, наверное, она будет долго. Я говорю, хорошо, раз, скажите, что вы хотите. Говорит, ну, заплатите 150 тысяч долларов, мы сделаем быстро проверку и спокойно езжайте дальше. Встречаюсь я еще с одним человеком, который предложил уже решить данный вопрос, так как мы уже на полпути находимся, за 70 тысяч долларов. Я его послал, причем послал в очень грубой форме. Простой пример приведу. Мы производим легковые автомобили и продаем их на экспорт. Они говорят, нет, это не легковой автомобиль, это автобус. В сухом остатке у нас 5 ухвал, які зобов'язували податківців повернути майно та супровідні документи. Всі 5 ухвал до вчорашнього дня не були виконані. Ваша ініціатива, чи це керівництво, чи це взагалі такі накази? Поки що не дано добро начальнику. Проверили, все сходится, должны отпустить, но почему не отпускают? Психологическая нагрузка, неизвестность постоянно, когда отправят, когда не отправят, то не ходят, каждый день им. Нет. Справа потихеньку почала рухатися тільки після засідання комітету. Тобто до того просто стояв товар на кордоні. Згідно проаналізованих документів, дійсно достатній пакет, по-перше, самої документації, яка необхідна для перетину кордону. Зараз те, що ми проспілкувалися з керівником митниці, да, він зараз посилається теж на формальний момент, на те, що да, є рішення суду звільнити товар, але ще слідчий не повернув досі сам пакет документів. Тобто він його вилучив ще тоді і вже півтора тижня чомусь тримає в себе, не повертаючи на митницю. І формально керівник митниці правий, тому що ну, без документів він не може дати дозвіл перевезти товар. Виникає питання, чому тоді ті документи не підвозяться. То, що ми производимо, керамік і керамік. От в машинах там загружена. От з допомогою цього прибору тут усовершенствований детектор стоїть, який ускоряє скорість счету, і за 2 секунди можна прирізати 41 елемент. Вчора, мабуть, завдяки тому розголосу, який набула ця справа, слідчий, мабуть, дякувати Богу, виконав ухвалу суду, повернув вантаж документи з супровідним листом. Поки ми розбираємося з органами налогової міліції, у нас вже зупинився завод, так як машини з грузом стоять на границі. Ці ж машини завозять сирье з Германії, з Голландії для переробки. Ми завозимо титановий лом, титанові стружки, із яких робимо феротитан в Україні. Більше того, в країну не заходить валютна виручка, а об'єм відгрузок у нас ежемесячно від 500 до 1 мільйона доларів кожен місяць.